Вечір добрий. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Проблеми з тестами, як виїхати за кордон. Парку Кірпічка бути, нова зона відпочинку. Терелісу грибний сезон стартував. На Закарпатті підтвердили ще 74 нових випадків коронавірусу. Шестеро людей за добу померли. Про ситуацію щодо COVID-19 повідомили в обласному центрі громадського здоров'я. 772 закарпатців, у яких було підтверджено коронавірус, методом ПЛР одужали. Загалом у 1882 закарпатців встановлено діагноз COVID-19 з початку пандемії, з яких 345 медиків та 116 дітей. За останню добу найбільша кількість зареєстрованих випадків захворювання на COVID-19 зафіксована у Львівській, Закарпатській та Рівненській областях. Про це під час брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Так, на Львівщині нових випадків 171, Закарпатський – 74, Рівненський – 73. В Україні станом на 18 червня зафіксовано вже понад 34 тисячі випадків COVID-19. З них 2506 дітей та 5716 медиків. Міністерство охорони здоров'я розробило сценарій реагування на поширення коронавірусу в Україні. За гіршим сценарієм, жорсткий карантин у деяких регіонах можуть запровадити вже з 22 червня. Про це на брифінгу 18 червня заявив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Він також зазначив, що є висока ймовірність того, що Україна зможе пройти літо без карантину. Головне зараз дотримуватися протиепідемічних норм і м'яко виходити з карантинних обмежень. Якщо цього не робити, можемо запускати вже певні області в карантин, в тому числі й жорсткий карантин. Блокпости та проведення рейдів. Закарпаття повертається до серйозних карантинних обмежень. Закарпатці перестали носити маски, дотримуватись соціального дистанціювання, беруть участь у масових заходах, весіллях, похованнях та інших релігійних зібраннях. Про це повідомив Олексій Петров. Як зазначив голова ОДА, будемо повертатись до серйозних обмежень. Це в першу чергу стосується дитячих садочків через високу статистику інфікування дітей. Є питання щодо роботи муніципального транспорту. Будемо проводити масові рейди задля виявлення порушень під час перевезення людей муніципальним транспортом. Окрім того, на в'їзд до області та в містах, де є спалахи, будуть встановлені контрольні блокпости з використанням температурного скринінгу та опитування. На них чергуватимуть представники Нацполіції для того, щоб обмежити в'їзд, особливо на ті території, в ті населені пункти, де є спалахи. Словаччина не пропускає українців з тестами на коронавірус. Днями в інтернет-мережі поширили фото документу зі списком лабораторій, довідки про ПЛР-дослідження, з яких можуть прийняти на кордоні. Так, видання повідомило, що до редакції почали звертатись закарпатці, яким Словаччина відмовляла у в'їзді через ПЛР-тести. Чи насправді існує така проблема, розбиралась Ірина Ковальчук. Відмови словацької сторони у перетині кордону у зв'язку з довідками на результати ПЛР-тестів на COVID-19 неакредитованих ними медустанов почастішали. Це масово обговорюється у соцмережах. Навіть виклали фото зі списком лабораторій. У зв'язку з тим, що сказали, що що треба чекати дозволу якогось із Чернівецької поліції. Вони не казали, що він не дійсний, сказали, що він дійсний, але треба підтвердження чекати. На українсько-словацькому кордоні люди відмовилися коментувати. Не на камеру кажуть, за 400 гривень у приватній лабораторії можна довідку отримати за кілька годин, навіть не здаючи кров. Припускають, словаки з липовими довідками не пропускають, аби розставити усі крапки над «і», звернулися у Департамент охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації. Проблема почалася на словацькому кордоні, почалися дзвінки як до наших державних лабораторій, як в Департамент охорони здоров'я з приводу того, що із лабораторним аналізом з негативним ПЛР не пропускають на кордоні тільки за результатами єдиної лабораторії, я би зараз не стала її озвучувати, а інші не приймаються результати. Запиталася, що по якій причині тільки ці лабораторії війшли, вони сказали, що їм надав хтось ці лабораторії, не змогли уточнити, що хто надав цей список. У Закарпатті наразі 5 лабораторій верифікованих на проведення тестування на COVID-19 методом ПЛР. 3 з них державні, решта приватні. З метою, щоб всі лабораторії були в рівних умовах і їх дійсно мають визнавати, бо вони акредитовані, сертифіковані і верифіковані на проведення COVID-19, ми підготували листа на керівників консульств. Ми вказали перелік тих як державних, так і приватних лабораторій Закарпатської області. Можуть прийматися їхні документи на кордоні при перетині в сторону Європи.
Європі і на любому кордоні. Державної установи Закарпатського лабораторного центру – це є лабораторія Центру громадського здоров'я, приватні лабораторії – це Астрадія і лабораторія OneLab. Чи ще Мукачівська лабораторія Мукачівської центральної районної лікарні. Листи зі списком верифікованих лабораторій у Закарпатті за підписом голови Закарпатської ОДА надішлють до консульства Румунії, Словаччини та Угорщини. На кордоні з Румунією 17 червня о 18-й годині відновилася робота пункту пропуску Солотвино-Сігідум-Армацієй. Наголошується, що пропуск на територію Румунії без обов'язкової обсервації дозволено. Громадянам, які офіційно працевлаштовані на території Румунії, мають підтверджуючі документи. Особам, які прямують транзитом протягом 48 годин. Інша категорія осіб, які прибувають на територію Румунії, підлягають обов'язковій обсервації. Чотирьох контрабандистів затримали курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, які днями прибули до Закарпаття на стажування. Під час свого першого виходу на гірську ділянку майбутні офіцери, які входили до складу прикордонного наряду від відділення ділове, помітили невідомих осіб, які прямували з Румунії в Україну. Правопорушники спробували утекти від прикордонників, проте їм це не вдалося. Здійснивши кілька попереджувальних пострілів за 100 метрів від держрубежу, військовослужбовці затримали чотирьох чоловіків без документів. Затриманими виявились громадяни України. Під час проведення фільтраційних заходів вони зізнали, що переміщували через кордон тютюнові вироби. З метою встановлення усіх обставин правопорушення та складання адміністративних документів, затриманих доставили до відділку прикордонної служби ділове. Верховна Рада України не підтримала доопрацьовану програму діяльності Кабінету міністрів. Відповідне рішення підтримали 207 народних депутатів, чого не вистачило для ухвалення проекту постанови в цілому. Цей документ – це реакція уряду на ряд проблем, які постали перед нашою країною, а також порядок денний діяльності для забезпечення економічного розвитку та як наслідок підвищення благополуччя, йдеться у тексті програми. Відтак, нардепи не підтримали доопрацьовану програму дій уряду, у якій враховані зауваження і пропозиції комітетів Верховної Ради, висловлених під час її обговорювання. У пояснювальній записці зазначається, що в проєкті постанови відсутні положення, що містять ризики вчинення корупційних правопорушень та правопорушень, пов'язаних з корупцією. В Хусті відбулось засідання 26-ї сесії районної ради. Серед двох десятків пунктів порядку денного топ-темами стали питання, пов'язані з медичною сферою. Яка ситуація з доплатами медпрацівникам в умовах пандемії та, власне, які рішення були невідкладно прийняті, дивіться у сюжеті далі. Серед близько 20 питань порядку денного 26-ї сесії Хуської районної ради депутати розглянули чимало термінових питань. Лише перший пункт, а саме заслухання звіту щодо роботи Хуської районної державної адміністрації, був перенесений у зв'язку з відсутністю керівництва райдержадміністрації на сесійному засіданні. Однак топ-темами стали питання, пов'язані з медичною сферою. Саме головними питаннями було це питання отримання дозволу на проведення реконструкції, тому що вже на протязі майже двох місяців ми говоримо про те, що є можливість провести реконструкцію у лікарні у трьох напрямках. Це реконструкція приймального відділення і бувшого дитячого відділення під приймальне відділення екстреної медичної допомоги. Тому що тут залучені досить великі кошти в межах до 13 мільйонів гривень, і держава гарантує покладення і поставку відповідного діагностуючого обладнання. Ми сьогодні дали дозвіл на реконструкцію інфекційного відділення. Ми з вами були також в інфекційному відділенні і бачили, що оце відділення гостро потребує зараз внесення покращень. І от депутати районної ради, зараз маючи вже на руках позитивний висновок від Укрдержбудекспертизи, проаналізувавши відповідну проєктно-кошторисну документацію і сам проєкт реконструкції, дали згоду на проведення цієї реконструкції. Ну і третє, у нас саме болюче по всій державі, зараз стоїть питання про проведення полімер-ланцьової реакції, це тестів ПЛР, як ми їх називаємо. Однак справжнє занепокоєння та обурення на засіданні викликав той факт, що з незрозумілих причин Хуська районна лікарня імені Остапа Віцинського не потрапила до переліку лікарень, які з боку держави фінансують доплати медпрацівникам, що лікують та працюють з хворими на COVID-19. У зв'язку з цим депутати вирішили невідкладно звернутися до керівництва країни.
Ми маємо бити тривогу, що якщо наші лікарі безпосередньо контактують із хворими, вони повинні отримувати відповідно і гідну заробітну плату, яку презентував Кабінет міністрів. Це 200-300% надбавки до їхнього посадового окладу. На минулій сесії із бюджету Хустського району ми дали 220 тисяч для того, щоб покращити матеріальний стан оцих лікарів, які безпосередньо лікують хворих. Але не може обійти держава саме Хустську лікарню. Вони дають там на основні 4 лікарні Закарпатської області, але якщо 5-та лікарня, це Хустська районна лікарня імені Вицинського Остапа Петровича, не дає таку послугу, то відповідно має бути і фінансове забезпечення, тому що це не тільки заробітна плата, це і відповідні реактиви, це і відповідні прилади, які забезпечують це і обслуговування, тому що взявши зразок, його треба доставити в Ужгород, і тільки в Ужгороді проводиться на сьогоднішній день, тому є надзвичайно великі витрати. За словами головуючого на засіданні, депутатський корпус дуже уважно слідкуватиме за розвитком ситуації довкола медичних питань, адже сьогодні сотні лікарень та тисячі лікарів стикнулись з подібними проблемами відсутності державних доплат лікарям. Тому тепер потрібно долучитись до цих процесів і органам місцевого самоврядування, переконані депутати. Вже цього літа планують відкрити новий сучасний центр надання адміністративних послуг у Горендіївській ОТГ. Це стало можливим завдяки співпраці з програмою «Лід з Європою». Які послуги надаватимуть у ЦНАПі та що буде зі старостинськими округами – далі у сюжеті. Завдяки співпраці з програмою «Юліт з Європою» у Горендівській ОТГ цього року будують новий сучасний ЦНАП. Сама ж будівля знаходиться у селі Страбичово. Ми зареєстрували договір. Наша об'єднана громада зареєструвала договір при Міністерстві розвитку громад і територій, що ми виділяємо кошти на реконструкцію частини адмінприміщення сільської ради, воно в селі Горонда по вулиці Духновича, 64, під центр надання адміністративних послуг. А вони, з свого боку, роблять нам технічний супровід, тобто вчать наших людей, реєстраторів, адміністраторів, видають їм відповідні сертифікати, і повністю на їхні плечі лягає це спеціалізоване офісне придбання меблів, офісної техніки і програмного забезпечення. Відкриття мало відбутися вже 30 травня, проте коронавірус вніс свої корективи. І завершити ремонтні роботи планують до кінця червня. Ми хочемо перспективи і ID-карточки діточкам від 14 років. Нам десь шведи обіцяли і литовці, що обладнання нам закуплять. Ми хочемо і онлайн нарахування і комунікацію по фонду соціального захисту, по пенсійному. Реєстрація реєстратора, який буде реєструвати речове майно, земля, нерухоме майно і так далі. Різні довідки. Тобто максимально наблизити адміністративні послуги вниз, щоб люди не їздили, не платили за маршрутки, не тратили свій час. На будівництво сучасного центру надання адміністративних послуг передбачено 1 046 000. З них там, здається, 54 тисячі – це проєктно-кошторисна документація, відповідно 9 тисяч – експертиза, 1,5% від кошторисної вартості – це технаряд, 0,5%. Сам по підрядчику було 900 тисяч, але і там не попрацювали, згодилися підрядчик, щоб зняти ризики, і упустилися на суму 680 або 720 тисяч гривень. Для зручності надання послуг планують навіть створити робочі віддалені місця. Ми навіть передбачили, щоб зробити і віддалені робочі місця, дві у Страбичові, от де ми зараз сидимо, і дві у Жнятині. Тобто людина хоче, звернулася у сільську раду Горунди, не хоче, звернулася на старостинський округ через онлайн. Ви знаєте, зараз бланки не мають цих голограм, цих усіх, а це є 3D-принтер. Тобто замовили, витяг на майно зробили, робоче віддалене місто прийняло, центр обробив, відправив, староста вручив. Також важливим рішенням було розроблення положення про функціональні обов'язки старост та старостинські округи. Зробили кутові штампи і повністю затвердили все, щоб реєстрація актів громадського стану, мова йде одруження, народження, смерть, різного року довідки, акти обстеження. Щоб не йшли в Горунду, сам староста скоординовує
заяв щодо видачі рішень або виконкомів, або рішень сесії по земельних питаннях. Не бажає людина йти в орунду. Сформує заяву, пакет документів, реєструється на сайт. Людина або йде за рішенням, або знову ж таки рішення отримує тут. Тож зовсім скоро на жителів Городівської ОТГ чекає відкриття сучасного ЦНАПу та надання якісних послуг. Парку «Кирпич Кабути» нещодавно на сесії Ужгородської міської ради затвердили детальний план його території. Це означає, що зовсім скоро на зелену зону майже в самому центрі Ужгорода розроблять всі дозвільні та містобудівні документи і почнуть облаштовувати її для відпочинку. На Кирпичці навіть у будній день людно. Тут ужгородці відпочивають з дітьми, вигулюють собак, плавають в озері, ловлять рибу, підгодовують лебедів та качок. Для багатьох це можливість відволіктись від повсякденних проблем, адже парк «Кирпичка» знаходиться поруч з їхніми будинками. Люди мріють про створення тут справжньої зони відпочинку. Я почти кожні ці вихідні тут відпочиваю, ловлю рибу тут. Хочу, щоб більш дерев було, щоб можна було спрятатися в тіньку. Я би хотіла, щоб тут був дійсно хороший парк. Так як у нас, бачите, озеро, воно ж унікальне. Тут чиста вода, люди купаються, лебеді розводяться, качки і так далі. І то би треба очистити все, облагоутворити, щоб для людей було дійсно комфортно і можна де відпочити. У 2006 році тодішня міська влада віддала територію Кирпички в оренду. На місці зеленої зони мали збудувати кілька багатоповерхівок. Громада з цим не погодилась. Майже 10 років тривали судові суперечки. І лише зараз за чіткої позиції нинішнього мера Ужгорода Богдана Андрієва вдалося повернути зелену зону в комунальну власність. 5 років тому, коли наша команда прийшла працювати в Ужгородську міську раду, ми обіцяли, що це буде збережена зелена зона. І наступні кроки наші були це припинення продовження оренди цієї земельної ділянки, де планувалося забудувати тут багатоквартирну і багатоповерхову житлову забудову. Ми це все відхилили. В подальшому ми працювали над тим, щоб зберегти тут парк. Відбудовуватимуть паркову зону на майже 9 гектарах у кілька етапів. Територію очистять від сміття, облагородять її та впорядкують водойму. Ми пройшли перший етап порядкування даної території. Це в нас є розроблення детального плану, який затверджений, який дав підстави нам приділитися певною територією з майбутнього парку. Другий етап у нас буде розроблення концепції самого впорядкування парку. На підставі концепції ми будемо розробляти проектно-кошторисну документацію, а саме це має бути по збереженню водного простору, тобто водойми, і забезпечення дощовими водами даного. Крім того, маємо впорядкувати самі пішохідні алеї, встановити, де мають бути які посадки. Це вже буде загальнодоступний парк, в якому будуть відпочивати. Це буде така ще одна зона відпочинку в нашому місті. Вже незабаром Кирпичка офіційно отримає статус парку, а згодом стане комфортною територією сімейного відпочинку для ужгородців та гостей міста. На Іршавщині селянин вирощував коноплю. На території власного домогосподарства в окремих горщиках 32-річний чоловік вирощував понад 30 кущів конопель. Рослини вилучили та відправили експертам для дослідження. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Мільйонні збитки через нелегальні рубки. Закарпаття посилено боротимуться з незаконною вирубкою лісів. З кінця квітня і по сьогодні в області зафіксовано вирубку деревини на мільйони гривень. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. З 23 квітня розпочато 54 кримінальні провадження стосовно незаконних рубок, перевезення, зберігання та збуту лісу. Було вилучено 743 кубометри деревини. 6 кримінальних проваджень скеровано до суду. Зокрема, серед справ – самовільні рубки місцевих мешканців у Рахівському та Тячівському районі. Громадяни вирубували десятки дерев породи бук та дуб. У Мукачеві зіткнулися ВАЗ та Шкода. Аварія сталася 17 червня на вулиці Бергівська об'їзна. Про це повідомив речник патрульної поліції на Закарпатті Олександр Бодня. За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ не надав перевагу русі автомобілю «Шкода», який рухався по головній. Внаслідок цього сталося зіткнення. Автомобілі отримали механічні ушкодження, розповів речник. За його словами, травмованих та загиблих у ДТП немає. У підсумку на водія автомобіля ВАЗ склали протокол за скоєння ДТП. Перемога у нас в крові. Під таким гаслом стартувала всеукраїнська акція із дачі крові. Естафету Закарпаття перейняло від Сумщини, а передадуть Херсонщині.
Організували захід на станції переливання крові в Ужгороді з ініціативи Закарпатської обласної організації Червоного Хреста і управління молоді та спорту Закарпатської ОДА. Долучилися до донорства 20 спортсменів, їх вболівальників, а також працівники Червоного Хреста краю. Як пройшла акція, дивіться у сюжеті. Спортсмени та їх вболівальники, а також працівники Червоного Хреста краю зібралися зранку біля станції переливання крові в Ужгороді, аби долучитися до благодійної справи – всеукраїнської донорської акції «Перемога у нас в крові». Після обстеження лікарів першим здав кров ужгородський міський голова, за ним черга з понад 20 донорів. Дуже хороша ідея, особливо в нас такий непростий час, коли зараз вирується інфекція COVID-19, багато громадян, навіть які мають бажання здати кров десь в силу цих от обставин, напевне, трошки бояться приходити в медичні заклади. Тому я вважаю, що ми сьогодні повинні своїм прикладом показати, що в цьому немає нічого поганого. Це корисно здавати кров, вона, звичайно, омоложується в організмі. І ми закликаємо всіх небайдужих громадян нашого міста прийти у центр переливання крові, тому що наша кров може зберегти життя. Це дуже хороша мета. Я врахую, що всі ми, хто прийшли на цю акцію, допомагають людям і рятують життя. І без того здаємо кров. Завжди у нас традиційно раз у квартал. Коли треба залучитися до всеукраїнської акції, то наша федерація і плюс хлопці, які є в національній збірній України з регбі-ліг, вони також сьогодні прийшли здати кров і взяти участь під час карантинних заходів здачі крові. Не боляче раз, можна з'їсти булочку з компотом, отримати потім ще гроші, ну це в інші рази, і якраз випити пиво після того. Насправді добре кров очищується, якщо людина здорова, то ще відповідно перевіряє себе додатково на всякий випадок, на всякі моменти. Акція «Всеукраїнська» стартувала 12 червня. Естафету Закарпаття перейняло від Сумщини, а передадуть Херсонщині. Її мета – формування культури добровільної здачі крові, популяризації важливості донорства. Особливо актуальне це під час пандемії коронавірусу, кількість донорів значно зменшилася. Організатори заходу «Украй» – Закарпатська обласна організація Червоного Хреста та управління молоді і спорту Закарпатської ОДА. Підхопили всі області нашої України і спільно доносимо інформацію населенню, в першу чергу через спортсменів, людей, які підтримують здоровий спосіб життя і можуть здати кров безкоштовно. Найголовніше – це безкоштовна дача крові, допомога людям, які потребують даної крові. Проводиться в межах всеукраїнської акції, присвячено до Всесвітнього дня донора. І ідея цієї акції полягає в тім, що спортсмени своєю популярністю закликають усіх громадян звернути увагу на ту потребу, яка на сьогоднішній день має місце, це поповнення банку крові. Адже здаючи кров, цілком ймовірно, що врятується чиєсь життя. Екосумки, наліпки і маски з символікою заходу усім учасникам. Акція безстрокова. Ініціатори закликають закарпатців не бути байдужими і долучатися до безкоштовної здачі крові. ФК «Динамо» обіграло ФК «Минай» та вийшло у фінал Кубка України. Це вже друга кубкова-дуель команд за останні два сезони. У попередньому розіграші кияни здолали закарпатців з рахунком 3-1 та вийшли у чвертьфінал, де їх зупинив «Шахтар». Зараз же «Динамо» взяло реванш у гірників, а також обіграло Олександрію на шляху до півфіналу. З дня у день у соцмережі все більше рясніють світлинами грибного врожаю на Закарпатті. Лісові мисливці активізувалися і на Виноградівщині. Більше про знахідки та що за них просять – дивіться у сюжеті. Ще з початку червня краяни активно діляться у соцмережах світлинами лісових трофеїв. Білі, голубінки, ліскові – щедрим видався цьогорічний грибний сезон на Закарпатті. Ось такі яскраві фото грибного улову можна побачити, гортаючи стрічку у Фейсбуці. Декотрі закарпатці діляться лише світлинами, інші ж і самими грибами. Щоправда, за гроші. Буває багато грибів, що приношу. Багато. Ліс великий, гарний. Можна збирати великі гриби, малі. Вони їстивні, також смачні. Оце білі, там волнушки. Ціни різні бувають. Буває 100. Буває кілограм 170 і 200. Коли як принесуть на базар. Ну так, наприклад, біленькі, оці от маленькі, молоденькі. Кілограм? Кілограм 200, просимо, 200. Виноградівські продавчині кажуть, літніх грибів цьогоріч багато. Збирають у лісах Буковина, Чорного Ра, що при селі. Проте вставати на тихе полювання доводиться вдосвіта. Рання, дуже рано треба вставати. Коли? Так, о 5-й, 6-й зранку.
Опісля збору відразу продавати. Зазначають, найбільше покупців приходиться на вечірній час. Понад вечір має можна продати. Ну, так ви до самого вечора. А як? Доколи до вечора, доколи кажемо, додому понесемо, не продамо. Коли як удасться. Зупиняються, купляють гарно. Беруть, можна все продасти. Тут буває різний товар. До прикладу, торгують і суницею, вітамінною бомбою, а також домашньою городиною. Суниця в лісі росте, на полянках вона. І вже в травиці великій. Також можна насобирати гарно. Багато 100 або 80, 2 літр за 150 можна. Огірки, цибуля, морква, картошка є, капуста, кабачки. Все домашнє? Так, да, все домашнє. На сам кінець продавчині додають, цьогорічний урожай щедрий, гриби ж не червиві, адже хоч і погода не зовсім літня, але дощова, а отже і сприятлива. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Проблемні ліфти, коли чекати ремонту. Підтопило, наслідки негоди. Це було останнє повідомлення випуску. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працює Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.